У Валерія Опанасюка, який загинув на Майдані в Києві, лишилось четверо дітей, а дочка покійного Георгія Арутюняна росте круглою сиротою. Аби якось їх підтримати, Рівненська обласна адміністрація ініціювала благодійний проект. Тепер чиновники шукають меценатів, які погодилися придбати житло для цих дітей. Щоб кожна дитина, яка втратила батька, мала усі можливості для того, щоб відчувати себе захищеною у майбутньому. От і концепція полягає в тому, щоб забезпечити кожну ту дитину, забезпечити власним житлом. Перші дві однокімнатні квартири для Ашхен Арутюнян та для сім'ї Опанасюків вже оплатив рівненський підприємець Роман Курис. Квартири знаходяться в житловому масиві, що на вулиці Чорновола у Рівному. Їх будівництво ще триває. Ми хотіли б висловити там слова співчуття, слова вдячності людям, які ці небесні сотні, яка загинула, яка дійсно загинула за те, щоб ці держави там так в нас в області щось помінялося. Ми можемо зробити мінімум. З дружиною Валерія Опанасюка та Анною Адамчук, яка є опікункою маленької Ашхен, підписали договір купівлі-продажу. Жінки вдячні за таку допомогу, але плачуть не від радості. Я вам дуже вдячна, бо дійсно моя сестричка осталась круглою сиротою. Дякую. Я думаю, чоловік би мій теж був задоволений тим, що його діти залишилися забезпеченими і житлом. Чиновники сподіваються, що знайдуть меценатів, які придбали б ще три квартири для інших дітей Валерія Опанасюка. Кажуть, що сім'ю Олександра Храпаченка теж підтримують. Проте поки що не вирішили, у який спосіб. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».